взяли на контроль по всім заходам, які будуть відбуватися. Особливо, де буде перебувати значна кількість громадян, я маю на увазі культові споруди. Обов'язково ставлю таке завдання – обстеження, в тому числі і з силами Державної служби з надзвичайних ситуацій, вибухотехніки. Знаємо, яка увага приділяється з боку Росії до Заходу і качається ситуація. Тому звертаю на це увагу. Керівники на місцях, начальники поліції територіальних органів. Під особистий контроль. Ну і, безумовно, організація наближення патрулів Національної гвардії Миколи Івановича, максимальне задіяння особового складу. Повністю розібратися, повністю по кожному заходу вникнути, розібратися по розстановці особового складу. Всі розрахунки, резерви, слідчо-оперативні групи, групи швидкого реагування повністю взяти на контроль, перевірити. Ще раз звертаю увагу на дороги. Підкреслю, буде велике переміщення громадян. Знову ж таки розібратися, зробити розрахунки.